Аудіокниги українською від студії Колідор. Підпишіться на цей канал. Вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Деніел Кіз. Квіти для Елджернона. 25 червня. Сьогодні я зателефонував Алісі, я нервував і, либонь, звучав непереконливо, але мені було приємно чути її голос, і, здавалося, вона щаслива почути звістку від мене. Вона погодилася побачитися зі мною, і я взяв таксі у верхньому місці, роздратований повільною швидкістю, з якою ми їхали. Перш ніж я встиг постукати, вона прочинила двері і кинулася мені в обійми. Чарлі, ми всі так тривожилися за тебе. У мене були жахливі видіння. ти в них лежав мертвий на алеї або блукав у якихось нетрях з амнезією. Чому ти не повідомив нас, що з тобою все гаразд? Ти ж міг би зробити це? Не зварися на мене. Я мусив побути сам один протягом певного часу, аби... аби знайти відповіді на деякі питання. Ходімо на кухню, я зроблю тобі каву. То що ти робив? Удень я думав, читав і писав, уночі блукав у пошуках самого себе, і я відкрив, що Чарлі стежить за мною. Не говори так, промовила вона, затремтівши. Ці розмови про стеження вони нереальні. Ти збудував все це у власній уяві. Я не можу позбутися відчуття. Ніби я це не я. Я захопив його місце і викинув його геть, як вони викинули мене із пекарні. Я хочу сказати, що Чарлі Гордон існує в минулому, а минуле реальне. Ти не можеш спорудити нову будівлю на тому місці, де стоїть колишня, якщо не зруйнуєш її. А колишнього, Чарлі, зруйнувати не можна. Він існує. Усе, що я хотів зробити, це довести, що Чарлі існував як особа у минулому, і він існує і тепер, в мені і навколо мене. Він проник між усіма нами. Я думав, мій розум створить бар'єр, моя помпезна, дурна гордість, відчуття, що ми не маємо нічого спільного, тому що я йшов за тобою. Ти вклала цю ідею мені в голову, але справа не в цьому. Справа у Чарлі, у маленькому хлопчику, який боїться жінок через матір, яка так його налаштувала. Хіба ти не бачиш? Усі ці місяці, впродовж яких я зростав інтелектуально, я продовжував писати емоційно, як малий Чарлі. І щоразу, коли я наближався до тебе або. Мав намір покохатися із тобою, у мене виникало коротке замикання. Я був збуджений. Мій голос був по ній, аж поки вона не почала тремтіти. Її обличчя розчервонілося. Чарлі, прошепотіла вона, чим можу я щось зробити, чим можу допомогти? Я думаю. Я змінився впродовж цих тижнів, поки був відсутній в лабораторії, сказав я. Спочатку я не знав, як мені це робити, але сьогодні увечері, коли я блукав по місту, це до мене прийшло. Я зробив дурницю, намагаючись розв'язати свою проблему сам один. Та й що глибше я поринав у плутанку снів і спогадів. То більше усвідомлював, що емоційні проблеми не розв'язуються так, як інтелектуальні. Ось що я відкрив для себе вчора ввечері. Я сказав собі, що блукаю як пропаща душа, а тоді побачив, що дійсно пропав. У якийсь спосіб я відокремився емоційно від всіх і від всього, і що я насправді шукав на темних вулицях. В останньому клятому місці, де я міг щось знайти, це дорога до того, аби знову стати частиною людей емоційно, водночас зберігши свою свободу в інтелектуальному плані. Я мусив порозумнішати. Для мене, для мене це означає все. Я говорив і говорив. Випльовуючи з себе кожен сумнів і страх, які проривалися на поверхню. Вона була моїм екраном і сиділа переді мною, немов загіпнотизована. Я відчував, як нагріваюся і тремчу, немов у лихоманці, аж поки мені не здалося, що моє тіло охопило полум'я. Я випалював із себе інфекцію в присутності людини, до якої був небайдужим. І в цьому була вся різниця. Але це було занадто для неї. Те, що було тремтінням, надалі пролилося слізьми. Мій погляд впав на картину, що висіла над кушеткою, на зіщулену, щоку дівчину, і я запитав себе А що тепер відчуває Аліса? Я знав, вона віддалася б мені, і я жадав її. Але як нам бути і Шарлі? Чарлі міг не втрутитися, якби я захотів покохатися із фей. Він, либонь, стояв би у дверях і дивився, але в ту мить, коли я наближався до Аліси, він починав панікувати. Чому він не хотів дозволити мені кохати Алісу? Вона сиділа на кушетці, дивлячись на мене, і чекаючи, що я робитиму. Але що я міг зробити? Я хотів би взяти її у свої обійми, але коли я почав думати про це, надійшло застереження. З тобою все гаразд, Чарлі. Ти став блідий. Я сів на кушетку поруч із нею. Лише трохи паморочиться голова. Це менеться. Але я знав, що буде ще гірше, як тільки Чарлі відчує небезпеку. Що я буду кохатися із нею. І тоді, тоді мені раптом спала одна думка. Вона здалася мені спершу бридкою, але несподівано я усвідомив це єдиний спосіб перехитрувати його. Якщо із якоїсь причини Чарлі боявся Аліси, а не Фей, тоді я вимкну світло і прикинуся, що кохаюся із Фей. Він ніколи не буде знати. Що я його обманув. Я збирався вчинити неправильно, гидко, але якщо це спрацює, то Чарлі втратить контроль над моїми емоціями. Я знатиму, що кохався за лісою і що то був єдиний спосіб. Зі мною все гаразд. Посидьмо трішки у темряві, сказав я, вимкнувши світло і намагаючись опанувати себе. Це було нелегко. Я мушу переконати себе, побачити в уяві фей, загіпнотизувати себе і переконати. Жінка, котра сидить поруч зі мною, це вона, це фей. І якщо він навіть відокремиться від мене, аби спостерігати за мною з поза меж мого тіла, у нього нічого не вийде. Тому що у кімнаті темно. Я чекав якогось знаку. Чекав відчуття, що його опанувала підозра, будь-яких симптомів паніки, але нічого не помітив. Я відчував себе спокійним і жвавим. Я обійняв її однією рукою. Чарлі, я замовкни, сказав я різко. Вона відсахнулася від мене. Будь ласка, сказав я вибачливим тоном, не говори нічого. Лише дозволь мені спокійно обіймати тебе у темряві. Я притягнув її до себе, а потім, у темряві, під моїми заплющеними повіками я уявив собі фей, фей з її довгим русявим волоссям і блідою шкірою. Я уявляв собі фей такою, якою бачив її востаннє біля себе. Я цілував фей у волосся і в горло. І нарешті прикипів до її вуст. Я відчував, як руки фей погладжують м'язи на моїй спині, мої плечі. У мені виникла напруга, яка іще ніколи не виникала в мене у присутності жінки. Я пестив її спершу повільно, а далі щораз більш нетерпляче від збудження. Волосся на моїй шиї почало поколювати мене. Хтось іще був в кімнаті і вдивлявся крізь темряву, намагаючись роздивитися нас. І я, я гарячково став повторювати про себе ім'я фей. фей, фей, фей. Я уявив собі її обличчя чітко і ясно. Тепер ніщо не могло розділити нас. Та коли вона пригорнулася ближче до мене, я скрикнув і відштовхнув її. Чарлі? Я не міг побачити обличчя Аліси, але відчув її шок, коли вона судомно хапнула ротом повітря. Ні, Алісо, я не можу. Ти не зрозумієш. Я кинувся із кушетки і увімкнув світло. Я майже сподівався побачити його, як він стоїть посеред кімнати і вдивляється, але, звичайно ж, нікого не побачив. Ми були самі. Все це відбувалося у моїй свідомості. Аліса лежала з розкритою блузкою там, де я розстебнув їй ґудзики. В неї було почервоніле обличчя і широко, недовірливо розкриті очі. «Я... Я кохаю тебе, видушив я із себе, але я не можу цього зробити. Я не можу пояснити, у чому річ. Але якби я не зупинився, то зненавидів би себе до кінця свого життя, не проси мене щось пояснити, тому що ти зненавидиш мене теж. Це пов'язано із Чарлі, і з якоїсь причини він не хоче дозволити мені кохатися з тобою. Вона відвела погляд в бік і застебнула блузку. Сьогодні було інакше, сказала вона. Тебе не нудило, ти не відчував паніки чи чогось подібного. Ти хотів мене. Так. Я хотів тебе, але не міг кохатися із тобою. Я хотів використати тебе у якийсь спосіб, але я не можу пояснити тобі, що зі мною діється, та я й сам цього не розумію. Давай зійдемося на тому, що я іще не готовий. і... І я неспроможний прикидатися або робити вигляд, що все гаразд. Це був би іще один глухий кут. Я підвівся, аби йти. Чарлі, не зникай більше. Не зникну. Я тепер маю роботу. Скажи їм, що я прийду до лабораторії за декілька днів, як тільки зможу взяти контроль над собою. Мене трусило, коли я покидав помешкання Аліси. Я постояв внизу на вулиці, не знаючи, куди мені йти. Хоч би куди я пішов, мене міг чекати іще один шок, ще одна помилка. Всі стежки для мене були заблоковані. Хоч би що я робив, хоч би куди йшов, всі двері були зачинені. Я не мав куди йти. Ані вулиці, ані кімнати, ані жінки. Зрештою, я поплентався до метро і поїхав до 49-ї стріт. Людей у вагоні було небагато, але я побачив там одну білявку із довгим волоссям, що нагадала мені фей. Прямуючи до зупинки автобуса, я проминув крамницю міцних напоїв і не думаючи про це. Увійшов туди й купив пляшку джином. Чекаючи автобуса, я відкрив пляшку прямо в пакеті за прикладом волоцюг і зробив глибокий ковток. Він обпалив мені горло, але смак був приємний. Я ковтнув іще раз, зовсім трішки, і коли надійшов автобус, мені приємно дзвоніло у вухах. Втім, Більше пити я не став. Я не хотів напиватися. Коли я піднявся до себе, я подзвонив у двері помешкання фей. Відповіді не було. Я прочинив двері і зазирнув всередину. Вона ще не прийшла, але всі лампочки у її помешканні горіли. Їй було байдужісінько до всього. Чому б і мені не взяти з неї приклад? Я пішов до власної квартири, аби дочекатися її. Я роздягнувся, прийняв душ і накинув халат. Я попросив у Бога, аби це була не одна із тих ночей, коли вона поверталася додому в чиємусь супроводі. Десь у пів на третю ночі я почув її кроки на сходах. Я взяв свою пляшку, вибрався на пожежну драбину. І наблизився до її вікна саме в ту мить, коли вона увійшла в двері. Я не мав наміру причаїтися там і підглядати. Я вже збирався постукати у вікно. Та коли я підняв руку, аби повідомити їй про свою присутність, я побачив, як вона скинула черевики і обкрутилася на місці із веселим виглядом. Вона підійшла до дзеркала. І почала повільно роздягатися, ніби хотіла влаштувати комусь приватний стриптиз. Я іще раз ковтнув джину, але зловив себе на думці, що не хочу давати їй знати, що дивлюся на неї. Я перейшов через власне помешкання, не вмикаючи світла. Спершу я хотів запросити її до себе. Але все тут було надто акуратним і впорядкованим, надто багато прямих ліній, аби їх можна було стерти. І я знав тут у мене нічого не вийде. Тому я вийшов до нашої спільної зали і постукав у її двері спершу тихенько, а потім гучніше. Двері відчинені. гукнула вона. Я увійшов. Вона лежала у своїй спідній білизні, розкинувши руки, а ноги закинувши на кушетку. Вона закинула голову і подивилася на мене знизу вгору. Чарлі, любий, а чому це ти стоїш на голові? «Ец, Байдуже, сказав я, дістаючи пляшку з джином із паперового пакету. Лінії в мене надто прямі і сподіваюся, ти допоможеш мені стерти деякі з них. О, та ти приніс найкращі в світі ліки для цього, сказала вона. Якщо ти зосередиш увагу на теплій плямі, яка утворюється в твоєму животі, то всі прямі лінії почнуть розповзатися. Саме це і відбувається, сказав я. Чудово! Вона підхопилася на ноги. І я теж хочу. Я танцювала сьогодні із багатьма ящиками. Точніше, я хочу сказати, що вони всі порозвалювалися. Вона взяла склянку і я наповнив її для неї. Коли вона пила, я обхопив її рукою і погладив по голій спині. «Ей, що таке, хлопче! Що це ти надумав? Я чекав весь вечір, поки ти прийдеш додому. Вона відступила від мене. О, чекай на ну, хвилину, Чарлі, хлопче. Ми вже з тобою пройшли через це раніше. Ти знаєш, що з цього нічого не вийшло, нічого доброго. Тобто, ти подобаєшся мені, і я затягла б тебе до ліжка за хвилину, але якби знала, що з цього буде якесь пуття. Але я не хочу трудитися задля нічого. Так робити негарно, Чарлі. Сьогодні. Я буду іншим. Обіцяю. І перш ніж вона встигла заперечити, я обійняв її і почав цілувати і пестити, затопивши її своїм штучно утвореним збудженням, яке мало не розривало мене на клапті. Я спробував скинути із нею бюзгалтер, але потяг надто сильно і гачок відірвався. Чарлі, ради бога, мій. Не турбуйся про свій бю. Я не докінчив фразу, допомагаючи їй скинути його. Я придбаю тобі новий, я заплачу тобі за всі невдалі колишні спроби. Я хочу кохатися з тобою усю ніч. Вона відхилилася від мене. Чарлі, я ніколи не чула, аби ти так говорив, і не дивися на мене так, ніби ти хочеш проковтнути мене живою. Вона схопила блузку, що висіла на одному із стільців, і затулилася нею. Ти примусив мене почувати себе роздягненою. Я... я хочу з тобою кохатися. Сьогодні я зможу. Я знаю, що зможу. Я відчуваю, що зможу. Не уникай мене, фей. Ось, прошепотіла вона. Випий іще джину. Я випив ковток і налив джину для неї. І поки вона його пила, вкривав її плече та шию поцілунками. Вона стала дихати частіше, коли моє збудження почало передаватися їй. «Побійся Бога, Чарлі, якщо ти почнеш і знову мене розчаруєш, я, я не знаю, що я з тобою зроблю. Я теж людина. Я поклав її поруч із собою на кушетку, на купу її одягу та нижньої білизни. Не тут, на кушетці, Чарлі, сказала вона, намагаючись підвестися на ноги. Ходімо до ліжка. Тут. заперечив я, стягуючи із неї блузку, якою вона затулялася. Вона подивилася на мене, поставила склянку на підлогу і переступила через свої трусики. Тепер вона стояла переді мною голісінька. Я вимкну світло. Прошепотіла вона. Ні, сказав я, знову вкладаючи її на кушетку. Я хочу дивитися на тебе. Вона поцілувала мене глибоким поцілунком і міцно обійняла. Не розчаруй мене сьогодні, Чарлі. Ліпше не треба. Її тіло повільно наблизилося до мене, і я знав. Цього разу нам ніщо не перешкодить. Я знав, що я маю робити, і я знав, як це робиться. Вона ковтнула ротом повітря, зіткнула і назвала моє ім'я. На якусь мить мені здалося, що він дивиться. Через спинку кушетки я зловив відбиток його обличчя, яке дивилося на мене крізь темряву за вікном, там, де я сам був декілька хвилин тому. Швидке перемикання сприйняття, і я уже сидів на пожежній драбині, дивлячись крізь вікно всередину кімнати, де чоловік і жінка кохалися на кушетці. А далі, знову величезним зусиллям волі, я опинився на кушетці поруч із нею, відчуваючи її тіло і власне бажання та свою потенцію. І я побачив обличчя за вікном. Котре жадібно спостерігало. І я подумав про себе. Ну ж бо, дивися, дивися, нещасний мерзотнику. Мені тепер байдуже. І очі його стали круглими, коли він спостерігав. 29 червня. Перш ніж повернутися до лабораторії, я хочу обміркувати проекти, які спали мені на думку, коли я втік із симпозіуму, я зателефонував Ланстгофу до нового інституту передових досліджень про можливість використання подвійного виробництва ядерного фотоефекту для дослідницької праці в біофізиці. Спершу він подумав, що я божевільний, та коли я вказав на деякі вади у його статті в часописі нового інституту, він тримав мене на телефоні близько години. Він хотів бачити мене в інституті, аби обговорити мої ідеї в його групі. Я зможу приєднатися до нього після того, як закінчу свою роботу в лабораторії і якщо у мене ще лишиться час. Це, звичайно, проблема. Я не знаю, скільки маю часу місяць, рік. А можливо, до кінця життя. Це залежить від того, чи вдасться мені дослідити психофізичні побічні ефекти нашого експерименту. 30 червня я припинив блукати вулицями тепер, коли маю фей. Я дав їй ключ до свого помешкання. Вона глузує з мене за те, що я замикаю свої двері, а я глузую з неї за безлад у її кімнатах. Вона застерегла мене від спроби її змінити. Її чоловік розлучився із нею п'ять років тому, бо вона терпіти не могла, коли він робив їй зауваження за розкиданий повсюди одяг та дорікав за небажання навести ладу своєму помешканні. Так само вона ставиться до більшості речей. Які здаються їй неістотними, вона неспроможна або не хоче турбуватися ні про що. Одного дня я знайшов купу квитанцій за порушення правил паркування автомобіля там їх було не менш як сорок чи п'ятдесят. Коли вона увійшла, тримаючи пиво, я запитав, для чого вона їх колекціонує. Ти про ці? засміялася вона. Коли мій колишній чоловік надішле мені клятущий чек, я муситиму оплатити деякі з них. Ти собі просто не уявляєш, як вони псують мені настрій, я тримаю їх за стільцем, бо інакше мене опановує почуття провини кожного разу, коли вони потрапляють мені на очі. Але скажи, що має робити бідолашна дівчина? Хоч би куди я поїхала? Вони понаставляли знаків тут не паркуйся, тут не паркуйся, я просто неспроможна завдати собі клопоту і зупиняти машину, аби прочитати той чи інший знак, тоді, коли мені треба припаркуватися. Тож мені довелося пообіцяти, що я не буду намагатися змінити її. Мені надто цікаво із нею, вона мене хвилює. Вона наділена гарним почуттям гумору, але найбільше мені до те, що вона має вільний і незалежний дух. Єдине, що рано чи пізно може наостогиднути мені, це її схибленість на танцях. Цього тижня ми щовечора виходили з дому і поверталися не раніше як о другій або третій годині ранку. Незабаром я втрачу останні сили. Це не кохання, але вона все ж таки важлива для мене. Я завжди дослухаюся до її кроків у залі, коли вона виходить або ж повертається. І, до речі, Чарлі, перестав дивитися на нас. П'яте липня. Я присвятив фей свій перший фортепіанний концерт. Вона була в захваті від того, що їй щось присвячується, хоч навряд чи їй сподобалася моя музика. Це тільки показало мені, що не можна сподіватися знайти все в одній жінці. Це ще один аргумент на користь полігамії. Важливо те, що фей дівчинка весела і добра. Сьогодні я довідався. Чому цього місяця у неї так рано закінчилися гроші? За тиждень до нашого знайомства вона потоваришувала із дівчиною, яку зустріла в танцювальному залі. Коли дівчина сказала фей, що вона бідна, не має родичів у місті і не має де спати, фей запросила її до себе. Через два дні дівчина знайшла 232 долари, які фей зберігала у своїй шухляді. І зникла разом із грішми. Фей не звернулася до поліції, і виявилося, що вона навіть не знала, як звати ту дівчину. Який сенс було звертатися до поліції? запитала вона мене. Я хочу сказати, та бідолашна сучка, Лебонь дуже потребувала грошей, якщо вчинила крадіжку. Я не хочу руйнувати її життя за кілька сот баксів. Я не багата, але я була в її шкурі, якщо ти розумієш, про що я кажу. Я знав, про що вона казала. Я ніколи в житті не зустрічав нікого, хто був би таким відкритим і довірливим, як Фей. Саме вона є тією людиною, яку я найбільше потребую тепер. Я дуже знудьгувався за простою. І звичайною людською поведінкою. 8 липня часу для праці у мене небагато. Між ранковим похміллям і нічним вистрибуванням у клубі. Тільки завдяки аспірину і якомусь зіллю, що його фей приготувала для мене, я зміг закінчити свій лінгвістичний аналіз дієслівних форм мови урду. І надіслати статтю до міжнародного лінгвістичного бюлетеня. Думаю, тепер лінгвісти кинуться до Індії зі своїми магнітофонами, тому що моя стаття підриває всю суперструктуру їх методології. Я не можу не захоплюватися структурними лінгвістами, котрі винайшли для себе дисципліну вивчення мови, засновану на зруйнуванні письмової комунікації. Ще одна порода людей, котрі присвятили свої життя детальному вивченню чогось дедалі меншого і меншого, заповнюючи томи та бібліотеки витонченим лінгвістичним аналізом свинячого рохкання. Нічого поганого у цьому немає, але не слід користуватися такою наукою для виправдання руйнації стабільності мови. Сьогодні телефонувала Аліса. Вона хотіла з'ясувати, коли я повернуся працювати в лабораторії. Я відповів їй, що хочу закінчити проекти, які розпочав, і сказав, що сподіваюся, здобути від фонду Велберга дозвіл на проведення власних досліджень. Та вона має рацію мені не можна гаяти час так бездумно. Фей – і досі хоче, аби я щовечора ходив із нею танцювати. Минулий вечір почався для нас із випивки і танців у клубі Білий кінь. Звідти ми пішли до схованки бенні, а потім до рожевого черевика. Далі я вже й не пам'ятаю, в яких місцях ми були, але ми танцювали, аж доки я вже не тримався на ногах і був готовий впасти. Моя терпимість до міцних трунків напевно зросла, тому що я зайшов дуже далеко, перш ніж з'явився Чарлі. Я пам'ятаю тільки як він танцював дурнувату чечітку чі на сцені клубу Алаказам. Казам, йому довго аплодували, а потім менеджер викинув нас геть. А Фей казала, що мене вважають великим коміком. А та сцена, в якій я вдаю із себе дебіла, сподобалася всім. Що в біса сталося потім? У мене боліла спина. Я думав, що це від клятих танців, але Фей сказала, що я гепнувся із паскудної кушетки. Поведінка Елджернона знову стала непередбачуваною. Схоже, Мінні починає боятися його. 9 липня. Сьогодні сталася жахлива річ. Елджерном вкусив фей. Я застерігав її, аби вона не гралася з ним, але їй завжди подобалося годувати його. Зазвичай, коли вона заходила до його кімнати, він підхоплювався і біг їй назустріч. Сьогодні все було інакше. Він лежав у кутку, зіщулений у білий маленький клубочок. Коли вона відхилила кришку клітки і просунула руку до середини, він зіщулився іще більше і забився в куток. Вона спробувала виманити його, відкривши вхід до лабіринту. І перш ніж я встиг сказати їй, аби вона дала йому спокій, вона вчинила помилку. Спробувавши взяти його рукою, він вкусив її за великий палець, а потім подивився розгніваним поглядом на нас обох і прошмигнув до лабіринту. Ми знайшли мінні на протилежному кінці лабіринту у клітці для винагород. У неї витікала кров із рани на грудях, але вона була іще жива. Коли я просунув руку до клітки, аби взяти її, прибіг Елджернон і накинувся на мене. Він вхопився зубами за мій рукав і висів на ньому, аж поки я його не струсив. Після цього він заспокоївся. Я спостерігав за ним впродовж години. Він здавався апатичним і спантеличеним. І хоч він і розв'язує нові проблеми, не вимагаючи за них винагороди, його дії. Починають справляти дивне враження. Замість обміркованого обережного бігу по коридорах лабіринту його рухи здаються рвучкими і неконтрольованими. Він знову і знову повертається у свій куток надто швидко і починає гризти прути клітки. Його поведінка здається дивно неврівноваженою. Я вагаюся робити поквапні висновки. Причин може бути багато. Я вирішив віднести його назад до лабораторії. Незалежно від того, повідомить мені фонд чи ні про надання спеціального гранту, але завтра вранці я відвідаю Немура. Звіт 15 12 липня. Немур Штраусберт. Та декілька інших людей, які брали участь у проєкті, чекали на мене в кабінеті психології. Вони намагалися створити враження, ніби раді мене бачити, але я бачив, із якою тривогою Берт взяв Елджернона, коли я віддав його йому. Ніхто нічого не сказав, але я знав. Немур не скоро простить мені спробу сконтактуватися із фондом. Поза його головою. Але це було необхідно. Перш ніж повернутися до університету Бекмана, я мусив переконатися у тому, що вони дозволять мені розпочати незалежне вивчення теми. Надто багато часу буде витрачено, якщо я звітуватиму немору про все, що роблю. Його повідомили про рішення фонду. І мене прийняли в лабораторії доволі формально і холодно. Немор подав мені руку, але усмішки на його обличчі не було. Чарлі, сказав він, ми всі раді бачити, що ти повернувся і будеш працювати із нами. Джейсон телефонував мені і повідомив, фонд залучив тебе до праці над проєктом. Наш штат. І вся наша лабораторія у твоєму розпорядженні, Комп'ютерний центр запевнив, що твоя робота буде мати пріоритет. І, звичайно ж, якщо я можу тобі допомогти у чомусь, він докладав усіх зусиль, аби виглядати приязним, але я бачив із виразу його обличчя, що він налаштований скептично. Зрештою, Хіба мав я якийсь досвід роботи у галузі експериментальної психології? І що я знаю про технічні засоби, які він винаходив і вдосконалював впродовж багатьох років? Проте, як я вже й сказав, він намагався бути приязним і не квапитися із висновками. Більше нічого він не міг тепер зробити. Якщо мені не вдасться пояснити поведінку Елджернона, то вся його робота накриється, але якщо я розв'яжу проблему, то й уся команда, котра працює над проєктом, підійметься разом зі мною. Я увійшов до лабораторії, де Берт спостерігав за Елджерноном в одному із багатьох проблемних ящиків. Він зітхнув і похитав головою. Він багато чого забув, повідомив він. Більшість його складних реакцій схоже стерлися. Зараз він розв'язує проблеми на набагато примітивнішому рівні, ніж я від нього сподівався. А у чому річ? запитав я. Раніше він був спроможний розуміти прості моделі. Наприклад, за цими дверима дороги немає, треба бігти через одні двері. Або через кожні треті двері, або тільки в червоні чи зелені двері, але тепер він уже тричі пробігся лабіринтом і щоразу припускався помилок. Можливо, це тому, що він давно не був у цій лабораторії. Можливо, ми дозволимо йому звикнути до речей і подивимося, як він буде працювати завтра. Я був у лабораторії багато разів і раніше, але тепер мусив вивчити все, що вона могла запропонувати. Я мав запам'ятати за декілька днів процедури, які інші запам'ятовували впродовж років. Берт і я згаяли чотири години ходячи з однієї секції в іншу, поки я намагався ознайомитися з повною картиною. Коли ми вже все обійшли, я помітив двері, в які ми не заходили. А що там? Холодильник і спалювач. Він прочинив двері і увімкнув світло. Ми заморожуємо наші експонати, перш ніж спалити їх. Це допомагає знищити сморід, тому що ми таким чином сповільнюємо розкладання матерії. Він обернувся, аби вийти, але. Я постояв там якусь мить, тільки не Елджернон, сказав я. Послухай но, якщо я маю на увазі, що не хочу, аби його кинули сюди. Віддайте його мені. Я сам подбаю про нього. Як не дивно, Берт не засміявся. Він лише кивнув головою. Немур сказав, що від сьогодні я повинен мати все, чого забажаю. Час був моїм бар'єром. Якщо я хочу знайти відповіді для себе, то повинен почати працювати негайно. Берт видав мені книги Штраус і Немур свої нотатки. Коли я вже наготувався йти, мені спала у голову дивна думка. Скажіть мені, звернувся я до Немура. Я щойно бачу ваш спалювач, який допомагає позбутися експериментальних тварин. А які плани ви мали щодо мене? Моє запитання стало для нього несподіванкою. Що ти маєш на увазі? Я переконаний, від самого початку ви передбачали всі можливості. То, що мало статися зі мною? Він намагався відмовчатися, але я наполягав, я маю право знати все, що має стосунок до експерименту, а це включає також і моє майбутнє. Немає сенсу від тебе це приховувати. Він зробив паузу і підпалив уже припалену цигарку. Ти, звичайно, розумієш, що від самого початку. Ми мали великі надії на тривалість результату, та й досі їх маємо. Ми не маємо підстав сумніватися, я в цьому переконаний, сказав я. Звичайно, Звичайно взяти тебе як екземпляр для експерименту це, це накладало велику відповідальність. Я не знаю, що ти пам'ятаєш, а чого не пам'ятаєш. Але ми намагалися донести до твого розуміння від самого початку. Успіх проєкту може бути лише тимчасовий. Я писав про це у своїх звітах у той час, погодився я, хоч тоді я не розумів, що саме ви мали на увазі під цим твердженням, але можна й не згадувати про мої тодішні почуття, тому що тепер я все чітко розумію. Що ж, ми вирішили піти на ризики з тобою, провадив далі він, бо ми знали, що існує дуже мала ймовірність завдати тобі великої шкоди і дуже великий шанс зробити тобі добро. Ви можете не шукати виправдання, але ти повинен розуміти ми мусили здобути дозвіл від когось із твоїх найближчих родичів. Ти був некомпетентним, аби самому на це погоджуватися. Я знаю, ви розмовляли з моєю сестрою, нормою. Я читав про це в газетах. І з того, що я про неї пам'ятаю, то вона хм, охоче дала б дозвіл на мою страту. Він підняв брови, але пропустив мої слова повз вуха. Ми сказали їй, що у випадку, якщо експеримент не вдасться. Ми не можемо послати тебе назад до пекарні або до тієї кімнати, із якої ми тебе взяли. А чому б і ні? Причина одна: ти міг стати іншим. Хірургічне втручання і ін'єкції гормонів могли дати ефект, очевидний, не відразу. Твій досвід після операції міг відбитися на тобі. Я маю на увазі емоційне збудження, яке ускладнювало б твою недорозвиненість. Ти не міг лишитися тією самою особою. Чудово, наче мені не досить було нести один хрест. І з іншого боку, ми не могли знати, чи ти залишишся на тому самому ментальному рівні. Ти міг скотитися іще на примітивніший рівень функціонування. Він дав мені відчути найгірше, знімаючи тягар зі свого розуму. Я повинен знати про все, сказав я, поки я ще здатен чимось собі зарадити. Отож, які плани ви мали стосовно мене. Він знизав плечима. Фонд домовився, що тебе віддадуть до притулку ворена. Що за чортівня. Частиною домовленості з твоєю сестрою було те, що всі витрати на оплату твого перебування у притулку візьме на себе фонд і ти одержуватимеш регулярну місячну платню на свої особисті потреби до кінця життя. Але чому я мав піти туди? Я завжди був спроможний вижити самостійно. Навіть після того, як вони намагалися віддати мене до притулку після смерті мого дядька Германа, донор зміг забрати мене звідти і влаштувати жити самостійно. Чому я мав повернутися назад? Якби ти зміг дати собі самостійну раду, ти б не лишався у притулку ворона. Навіть людям із більш серйозними відхиленнями дозволяють самим про себе дбати. Але ми повинні були забезпечити тобі можливість нормального існування про всяк випадок. Він мав рацію. У мене не було причин на щось нарікати, вони подбали про все. Притулок Ворона був логічним місцем для мого перебування, таким собі холодильником, в якому я міг би не смердіти до кінця своїх днів. Ну що ж, Принаймні, це не спалювач, сказав я. Що? Та так, пусте. Жарт. Потім мені спала ще одна думка. Скажіть мені, а притулок ворона можна навідати, тобто побувати у цьому місці і оглянути його як гість? Так, кивнув він. Я думаю, люди приходять туди весь час, Такі собі свої рідні екскурсії для розваги публіки. Але для чого тобі це? Тому що мені хочеться побачити це місце. Я повинен знати, що зі мною може статися, поки я ще спроможний цьому зарадити. Будь ласка, влаштуйте для мене таку екскурсію і якнайшвидше, я бачив, що йому не до вподоби мій намір навідати притулок ворена. Так, ніби я хотів. Замовити собі труну, аби відпочити у ній перед смертю. Я не можу його звинувачувати. Він не розуміє з'ясування того, хто ж я такий дійсно, суть мого існування включає у себе знання можливостей мого майбутнього, а не тільки знання про минуле. Тобто, я повинен знати, де я буду. А не тільки де я був, хоч ми й знаємо, що в кінці нашого лабіринту нас чекає смерть, і це щось таке, про що я не завжди знав. Не так давно підліток у мені думав, що смерть приходить тільки до поганих людей. Я знаю тепер дорога, яку я обрав у цьому лабіринті, робить мене тим, ким я є, я не тільки річ. Але й спосіб буття я лишень один із багатьох способів, і знання того, які дороги я вже подолав і які мені лишаються, допоможе мені зрозуміти, в кого я можу перетворитися. Увечері і впродовж наступних днів я занурився у тексти із психології. Клінічної психології, психології особистості, психометрики, навчальної, експериментальної психології, психології тварин, фізіологічної психології, бігейвіоризму, гештальт психології, психології аналітичної, функціональної, динамічної, психології організму і врешту античних і сучасних фракцій шкіл та систем думки. Мене вельми розчарував той факт, що так багато ідей, на яких психологи будують свої теорії про людський розум, пам'ять і навчання, належать до чогось бажаного, а не до чогось реального. До речі, Фей хотіла відвідати лабораторію, але я їй заборонив. Мені тільки бракує, аби. Аліса і Фей зустрілися. Мені вистачає проблем і без цього.